присвячується Ганні Чубач. Усе на світі любиться і ніжно так голубиться. Усе на світі любиться, щоб жити і цвісти. Барвистими веселками, з жаданими лелеками, щоб нам усім замріяним любові принести. Пречистим співом горлиці земля моя огорниться, і я у ній закоханий радію і люблю. Піснями світанковими, полями барвінковими, аж до небес окрилене стежину простелю. Зернятком в пісні виросту, та тільки не у сирості, під неосяжним обрієм у грозах боротьби. Усе на світі любиться, і ніжно так голубиться. І ти, цей світ закоханий, натхненно полюби.